Вона працює. Четверте засідання громадської ради при облдержадміністрації в оновленому складі таки відбулося. На порядку денному 10 питань. Зокрема, було повідомлено, що представники громадської ради вивчатимуть ситуацію, що склалася в 11-му відділенні обласної психоневрологічної лікарні, що знаходиться у Чернігові за адресою Мазепи 3. Працівники цього медзакладу скаржаться на порушення їхніх трудових і соціально-економічних прав. Колектив звернувся з приводу скорочення працівників цього медичного закладу і з приводу того, що там створені неналежні умови для праці. Створена робоча група. Групу очолює перший заступник голови обласної ради Валентин Васильович Мельничук. Наші члени громадської ради в кількості 7 членів входять до цієї робочої групи. Я думаю, що ми приймемо рішення і є вже напрацювання, щоб це відділення передати на утримання протитуберкульозного диспансеру. Громадська рада вирішила створити новий комітет з питань культури. Було повідомлено, що члени ради включені до робочої групи, яка братиме участь у підготовці номінаційного досьє для включення культурної спадщини області до списку ЮНЕСКО. Цель – привлечь сюда міжнародні організації для того, щоб ми змогли сохранити наші об'єкти. Те, які розміщені, навіть ми починаємо з міста Чернігова, це об'єкти, які на валу, Спасо-Преображенський собор і Борисоглебський собор. Вони нуждаються в защиті. Мене пригласили виступити на громадській раді Міністерства культури по тому, як ми бачимо дальніше розвиття по об'єктам ЮНЕСКО в Чернігові. Ще одне питання, яке розглянули члени громадської ради – це державні житлові програми для молоді. На засідання приїхав голова громадської ради при державній спеціалізованій установі Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву з пропозицією приєднатися до звернення до уряду України щодо продовження терміну дії державних житлових програм та відновлення їх фінансування. Я приїхав, щоб представити питання залучення громадської ради Чернігівської обласної державної адміністрації в активності щодо молодіжного кредитування, тому що в цьому році, по-перше, закінчується державна цільова програма, і якщо не буде підтримки громадськості, суспільства, то взагалі не буде цієї програми. По-друге, ми, як громадська рада, достатньо активні в тому, що в 2018 році з'явилося, вже відновилося державне фінансування на виділення нових кредитів, як і здешевлення житла, так і на пільгові ставки. Працюємо з 98-го року і реалізуємо 4 обласні і 5 загальнодержавні програми по забезпеченню молоді та не тільки молоді, а й інших верств населення житлом. За цей час було надано Чернігівським регіональним управлінням більше 700 кредитів на отримання житла молоді та не тільки молоді, а й іншими верствами населення. Також члени громадської ради виявили бажання бути почутими на різного роду засіданнях сесій обласної, районної чи міської ради. Для того, щоб ми інформували депутатський корпус, щоб ми інформували всіх присутніх о тих питаннях, якими ми займаємося. Після цього засідання членів у громадській раді стало менше, тепер їх 67. Володимира Танана, представника соціалістичного конгресу молоді, виключено за прогули. Володимир Карцан, представник профспілки працівників охорони здоров'я, пішов на пенсію. Олена Багудінова, представник обласної організації товариства королівників і звірників-любителів, покинула раду за власним бажанням.